Збройних силах України тривають кадрові зміни. Президент Зеленський призначив нового начальника Генерального штабу Збройних сил. Ним став генерал-майор Анатолій Бергелевич. Крім того, за словами Зеленського, новий головнокомандувач Сирський визначився і зі своїми заступниками. Їхні імена повідомлять згодом. Більше і про кадрові зміни, і про оперативну ситуацію на фронтах поговоримо з Павлом Лакійчуком, керівником безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21». Пане Павле, я вас вітаю в нашому ефірі. Добрий вечір, слава Україні. І героям слава. Пане Павле, власне, Олександр Сирський – новий головнокомандувач Збройних сил України. Як вважаєте, як його досвід та підходи до управління військовими діями можуть вплинути на подальший розвиток подій на фронті? Ну, генерал Сирський новий старий, і в прямому, і в переносному смислі слова. Сирський має добру військову освіту. Це не тільки... Ну, багато там говорять про московський округ, там кремлівських курсантів, але це базова тактична освіта, це забувається через 10 років. Сирський, як і Залужний, закінчив оперативно-тактичний факультет і оперативно-стратегічний факультет на Національної академії оборони, тобто пройшов всі щабелі підготовки для офіцера вищої командної ланки. Має великий досвід і навички управління військами, як на посаді і командувача ООС, і командувача сухопутними військами, має досвід організації операцій Збройних сил України. Тож, ну, із тих кандидатів, які могли бути розглянуті, він найбільш підготовлений. Що стосується його команди, ну, треба розуміти, що, ну, є формальний, є неформальний підхід під кожний командир підлаштовує під себе систему управління. І це не дивно, що розглядається зміна начальника Генерального штабу, ну, командувача сухопутних військ, відповідно, інших посадових осіб там за ланцюжком. Це плюс, очевидний. Мінус в тому, що чим швидше цей процес відбудеться, тим краще, тому що от та для нас яма небезпеки, так скажемо, а для ворога це такий пік можливостей, коли на період переходу зміни управління втрачається до певної міри. Структура управління військами ускладнюється, і противник може використати це для, в своїх інтересах. На жаль, можливостей для цього у нього предостатньо, тому що зараз, ну, не найкраща ситуація для зміни командування. Ворог наступає на всіх ділянках, на деяких ділянках, ну, так м'яко кажучи, дуже-дуже гаряче, дуже небезпечно. А от мені цікава ваша думка, як скоро ми побачимо нові стратегічні наступи під керівництвом Олександра Сирського? Ну, ви швидкі. У нас зараз дуже складна обстановка на Авдіївському виступі. Ворог підрізає всіма силами і, ну, є реальна загроза оточення сил Авдіївського гарнізону. На північніше ворог рветься на півдні від Бахмута, на напрямку на Часів-Яр. Там теж має тактичні успіхи. Південніше Мар'їнський напрямок. Те саме. Ворог, ну, судячи з усього, ворог намагається розгорнути вже оперативну наступальну операцію на цій ділянці з метою удару там фланг нашим військам південніше чи прориву оборони на захід. Не набагато краща ситуація на півночі, на Куп'янсько-Лиманському напрямку, де і на Куп'янськ ворог рветься, ну, і на середній, на південній ділянці цієї ділянки фронту рветься до Осколу. І це теж складає серйозну загрозу. Навіть я не знаю,
оцінювати, де більше, де нижче. Ну, навіть на півдні ситуація не дуже добра для нас. Противник намагається звести на ноль ті успіхи ЗСУ, які були здобуті в літньо-осінній період, скинути наш десант, наш плацдарм на лівому березі Дніпра, накопичує резерви, підтягує, посилює сили. У нас тим часом дуже мало особового складу і відчувається нестача боєприпасів, техніки. Ну, тож говорити про те, що от зараз ми підемо широким наступом, це неправда. І взагалі це може бути можливо після накопичення відповідних резервів, людських, матеріальних. Ну, а для цього треба вирішити низку політичних задач, в тому числі, як в нас всередині держави. Це, зокрема, мобілізація, складності з мобілізацією, так і з нашими партнерами по боєприпасам, по техніці. І якщо по боєприпасам, по техніці, це там багато що залежить від американських конгресменів, там, грубо кажучи, від партнерів, то інші задачі вирішувати можемо тільки ми самі. Пане Павле, а от зупинити цей масштабний наступ росіян, так би мовити, переламати їм хребет, Олександр Сирський зараз зможе, адже за його плечима дуже великий досвід і оборони Києва, і наступ на Харківському, і, власне, і на південному напрямках. Все-таки, ну, він може мобілізуватися? Не в Сирському справа, не в Залужному справа, це головнокомандувачі. І навіть там неважливо, там Шаптала чи Павлюк буде НГШ, який буде здійснювати планування операцій. Справа в наших Збройних силах. Я вірю і знаю, що у нас найкращі воїни. Але для того, щоб вони змогли зупинити цю ворожу навалу і погнати ворога з нашої землі, ну, до цього має долучитись українське суспільство. Всі, якщо мають піднятись на боротьбу з ворогом, тоді ми переможемо. Якщо це залишити наших воїнів сам на сам з ворогом, то, власне кажучи, шанси на успіх значно менші. Дякую вам дуже, пане Павле. Почули вашу думку. Вдячний вам за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21».